Із побажаннями злагоди у нашому спільному домі та позитиву у житті кожного вас вітає Хмельницька телекомпанія «Поділля Центр». Я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Ми працюємо для вас в прямому ефірі. Це тема, і нині говоримо про воду. Вода – це перше, що шукають дослідницькі групи на інших планетах. Вода – це джерело життя на Землі. Без води людина може прожити до 10 діб. Однак той, кому пощастило жити в зоні помірного клімату, рідко зіштовхується із проблемою відсутності доступу до води. Разом з тим, і ми, мешканці країни, яка за запасами прісної води одна з найбагатших у Європі, в останні роки почали задумуватися і розуміти цінність цього незамінного ресурсу. Ми все частіше говоримо про якість води. Воно й не дивно. Адже за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожні 8 секунд від забрудненої води помирає дитина. Отже, сьогодні у прямому ефірі ми говоримо і про якість питної води, і про те, чому в нашій криниці міліють, і чи вирішать проблему відсутності води у селах водогони. Якої якості наша питна вода, хто п'є воду із підземних сховищ, а кому доводиться пити воду із наземних водозаборів? Якої якості вода, що ми, люди, зробили для того, аби вода у наших криницях була якісною, чистою і придатною для пиття, щоб від різноманітних кишкових інфекцій не страждали ні ми, ні наші діти. Про це все сьогодні дискутуємо у студії і запрошуємо до дискусії вас, шановний глядачу. Телефон для зв'язку незмінний 61 90 60, 61 90 60. А у нас у студії знайомтеся наші гості. Сьогодні в нас експерти, люди, які не на словах, не з чуток, а безпосередньо зі своєї роботи знають, яка ж вода у Хмельницькому, у Хмельницькій області, і що варто зробити для того, щоб хорошою і якісною питною водою ми були забезпечені щонайменше сотні років для наших майбутніх поколінь. Отже, сьогодні у нас у студії Віталій Борисович Кавун, директор міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал», Олег Іванович Ліщук, начальник відділу Держекоінспекції в Хмельницькій області. По праву руку від мене Віталій Юхимович Білан, науковець, кандидат біологічних наук, та В'ячеслав Антонюк, депутат Хмельницької обласної ради, член постійної комісії з питань екології. Доброго здоров'я, шановні гості. І насамперед хочеться запитати вас, як ви оцінюєте якість питної води, що її вживають мешканці нашого краю? Зокрема, Олеже Івановичу, ви як еколог, як ви бачите ситуацію? Ви перевіряєте, ви дивитесь, ви маєте робити оті заміри. Що в нас відбувається? Спершу давайте я хочу зазначити те, що до повноважень Державної екологічної інспекції не входить вимірювання показників якості саме питної води, і прямим чином ми це не досліджуємо. Це повноваження інших служб, які в нас прямо за цим слідкують. Але разом з тим, наша основна з наших задач – це охорона природи від забруднення, в тому числі охорона водних ресурсів від вичерпання та забруднення. Разом з тим, саме хімічні показники – це ваша прерогатива, так? Саме хімічні показники, звичайно, але це показники стану довкілля, і ніяким чином це питних водозаборів не чіпається. Тобто судити про стан якості питних водозаборів і джерел водопостачання для людей ми не можемо. Ми лише охороняємо природу від забруднення і від вичерпання. По суті, від діяльності людини, так? Звичайно, так. Ми охороняємо природу від діяльності людини, першочергово. А по суті, більше, я думаю, що може сказати представник Хмельницького каналу Віталій Борисович. У вас, якщо говорити про область, про обласний центр, це ваша прерогатива. У вас постійно контролюючі органи роблять забір води, контроль. Що має Хмельницький, що має обласний центр? Ну, в першу чергу, контролем займаємося наше підприємство.
В нас есть своя лаборатория, яка ліцензована, і, скажем, контроль за якістю питної води йде практично на всіх етапах видобутку, транспортування і очищення води. Саме перше, це навіть коли вода піднімається з свердловини, з водозабору, зразу ж йде її відбір, робиться аналіз. Далі вода поступає в місто, робиться аналіз, відбір води, які показники, чи можна подавати, чи не можна. І третя ступінь – це безпосередньо, коли контролюється в певних точках, в місці, в мешканцях, в будинку. Є скарги, нема скарги, робиться відбір води. Хочу відмітити, що вода, яка подається в місто Хмельницьке, відповідає майже всім показникам, вимогам Держсанпіну, тому що ми піднімаємо 100% воду з артезіанських свердловин, що вже само собою говорить про те, що якість на порядок вища, чим мають проблеми інші міста в нашій державі, де піднімається вода з річок, тому що треба пройти дуже велику очистку, знезараження, очистку хімічну, бактеріологічну, і лише тоді подавати воду. Від цього, звичайно, якість води не покращується, вона, як то кажуть, хоч і безпечна стає для людини, але все-таки має багато домішок. Віталій Юхимович, ви як людина, яка бачить ситуацію з іншої, з наукової точки. З наукової точки зору, у нас дуже забруднені річки. Причиною цього стало знищення в 60-х роках, в 70-х роках минулого століття ставків. В ставках йшла біологічна очистка води. Наприклад, на Горині, в районі Білогірському, було аж три ставки в Ланівцях, Ямполі, Білогір'ї і так далі. І вода в річці була чиста, як сльоза, йшла біологічна, що попадало у воду, мікроорганізми от, засвоювали ці органічні рештки, вони опадали на дно, утворювався мул, о. Але далі органіка не попадала в гирло річки і не йшла, як зараз йде по 100 кілометрів більше, аж доносяться ці органічні рештки до великих річок, таких як і Дністер, і Дніпро. От. Тому що немає ставків. Немає ставків і вода не має біологічної очистки, не працюють мікроорганізми. От. В зв'язку з знищенням, я говорю, ставків, це велика проблема. От ви дивіться, наведу такий приклад. В Індії от, була передача 27 березня по програмі «Планета». В них запущена програма, завдяки їй збудовано в деяких районах Індії багато ставків. Було очищено воду цих річок, що стала вода питна. Піднято рівень ґрунтових вод, що збільшило урожайність полів. Це само собою ясно. Деякі хазяї в колгоспах бувших робили ставки, і урожайний був на полях стабільно, не залежав від кількості дощів. От. А в зв'язку з знищенням ставків вода наша дуже брудна в річках, а вона ж з річок попадає і в підземні води, і в колодязі, і так далі. І от попередній доповідач говорив, Борисович, що з багатьох річок береться вода в міста і села. Проходить велику очистку, але ця очистка в деяких випадках неефективна. Тож нам треба вернутися до тих критеріїв, що використовували наші предки і тисячу років назад. Чому і тисячу років назад, і 500 років назад в нас в річках, таких як Горинь, Смотрич і інших, була вода чиста, як сльоза. Тому що на цих річках була велика кількість водяних млинів, які працювали на воді цих ставків, і ставки. От, в ставках проходила біологічна очистка води. Ваша позиція зрозуміла. Олеже Івановичу, не забудьте, що хочете сказати, свої аргументи. Пане В'ячеславе, ваша думка. Як ви, як людина, яка в обласній раді опікується екологічними проблемами, що бачите і оцінюєте? Що ви бачите? Що можна сказати на рахунок законодавства? Звичайно, законодавство Санпін, у нас от виписані вимоги до води досить непогано. Якщо говорити про питну воду взагалі по області, в Хмельницькому, да, вона досить непогана, але теж вона не відповідає повністю Санпіну.
Якщо я не помиляюсь, Міністерство охорони здоров'я продовжило спеціальні вимоги для води міста Хмельницького до 2020 року. Вона є непогана, але вона все одно повністю не відповідає. Ми не будемо лукавити. А тобто якщо, на виході, те, що звичайно, ми маємо вже з крану споживати. На виході ми не отримуємо по Санпіну досконалу воду. Якщо брати воду, яка постачається в інших містах, там Кам'янець, Полони, вона найгірша, то порівняно з другими населеними пунктами вона досить непогана дійсно. І остальними містами обласного значення, Вінницю, Рівне і так далі, то ми на досить високому рівні. Але, звичайно, відходити від методів очищення хлором і так далі, самі дешеві, треба відходити. Нам ще до цього працювати і працювати. Але чи готові люди платити за більш якісну очистку, і чи готові вони пити настільки чисту воду? На сьогоднішній день не кожен готовий заплатити за той літр води, який, щоб очистити сучасними методами, озонуванням і так далі, там 10-12 гривень за один літр води. Звичайно, ні. А досконалі от методи очистки сучасні, вони от вимагають капіталовкладень, як для водоканалів міста Хмельницького і інших, дуже багато. Ми можемо брати воду і з поверхневих джерел, але очищати, наскільки її дорого, ми на сьогоднішній день не готові фінансово. Дякую вам за вашу позицію. 61 90 60. Слухаємо дозвонювача. Говоріть, будь ласка. Здравствуйте. Доброго здоров'я. Это Виктор Владимирович, Хмельницкий беспокоит. Я действительно могу подтвердить, что вода в Хмельницке намного лучше, чем в других городах. Я во многих городах бывал, и действительно очень хорошая вода у нас. У меня единственное, что вот проблема такая, я думаю, что городская власть должна предусматривать гроши на то, чтобы ремонты, которые очень уж слишком часто бывают, так и по 2-3 дня, на Черноливке там или где там, чтобы побыстрее это заранее планировалось все, чтобы не было таких остановок слишком сейчас. И по экологии, вот товарищ сидит там, я хочу сказать, что когда ж местные власти плоской нашей речкой займутся, ведь скоро наше пляжное озеро это превратится в болото. Вы помните, как весной, что там было? Только мор рыбы этой, какая вонь стояла. Ведь земснаряды, говорили, что есть фирмы, земснаряды, все, мы договоримся. И в течение 2-3 месяцев эта речка станет такая, как в нашу молодость была. Что мы там купались, рыбу ловили, а сейчас болото стало. Спасибо за внимание. Ласка, Виталий Борисович. Ну, що ж, було сказано питання, що в нас перебої, хоча як директор я і мешканець міста Хмельницького хочу відзначити, що, напевно, що вже років 3 наші хмельничани, напевно, що забулися слово «Чернилівка». І перебою з водопостачанням на сутки, на двоє, це взагалі недопустимо в нашій роботі. Так, звичайно, є перебої для проведення якихось ремонтних робіт, для проведення профілактичних робіт, як вимагає регламент. Але в аварійних ситуаціях, як то кажуть, це велика заслуга і міста, і мого колективу, що перебою з водопостачання зараз немає. Аварії є, але завдяки тому, що побудована резервна нитка водогону 15 кілометрів, аварії є, але на час ремонту відключається пошкоджена ділянка, ремонтується, і це все проходить для наших мешканців. Тобто терміни відключення значно скоротилися? Звичайно, їх навіть наші мешканці не замічають, скажімо так. В продовження теми, пан В'ячеслав зазначив, що відповідно на виході маємо не надто хорошу воду. За якими стандартами та правилами сьогодні перевіряється якість отієї питної води? І що маємо насправді? Основний документ, який регламентує якість води, це є державні норми, так званий Держсанпін, і згідно них ми користуємося. Звичайно, практично по всіх показниках наша вода відповідає, за виключенням є декілька показників, на яких є спеціальний дозвіл Міністерства охорони здоров'я на подачу води з відхиленням. Але якщо в нас є підвищена норма аміаку в воді, то це вже досліджено і проведена робота, що це аміак не є техногенного характеру, а аміак природно походжу. Тобто впливу на організм людини він не має шкідливого. Так само є по марганцю в нас невеличке перевищення, але воно також незначне, маємо спеціальний дозвіл і також впливу на здоров'я людей воно не додає. В вигляді реклами скажу, я п'ю і моя сім'я п'ємо воду тільки з крану.
Ну, я хотів би добавити, це дійсно по амонію, поспілкувавшись багато з лабораторіями різними і фахівцями, в нашій області амонія є у всіх навіть підземних джерелах, які там більше 100 метрів, в свердловинах і так далі. Це не означає, що це забруднення поверхневе. У нас амонія йде з свердловин внаслідок того, що дуже багато органіки є на нижніх шарах ґрунтів. Тому що це із-за того, що колись тут було море. По суті, ми живемо на безводному дні Сарматського моря. Да. І звідси йде органіка, яка дає той амоній. Він не шкідливий. Просто в нас Санпін зроблений таким чином під стандарти Європи. В Європі практично вся вода береться з поверхневих вод. Якщо в них попадає амоній, це вже забруднена вода. В нас же це навпаки. Пане Олеже, щодо плоскої ситуація з нашим... Я, по-перше, будь ласка, я прошу. Дуже приємно вражений тим, що саме людина називає амонієм, тому що часто говориться слово аміак. І в нашій практиці навіть були такі випадки, коли було амонієве перевищення на 0,1 мг на дециметр кубічний, а із-за того, що було вжито слово аміак, потім журналіст до статті додає два абзаци, що аміак – це страшна речовина і так далі, дійсно є згідності. І маємо абсолютно іншу реакцію, так, і вже мешканців. Так? За моїм особистим досвідом, навіть ще років 16 назад, я коли закінчив свою дипломну роботу на теренах Хмельницької області, я проводив дослідження, і міст Марганці був дійсно значний. І на території практично всієї північної частини області дійсно марганець у нас є в тектонічних зломах, і це відповідно, що якість води з марганцем. Щодо плоскої, то річка Плоска неоднозначно піднімалася як проблема, і відділ благоустрою та екології міста і Державної екологічної інспекції. Ми постійно неодноразово слідкували за станом цієї річки, проводилися відповідні інструментально-лабораторні дослідження якості, проводилася розчистка русла. Але, на жаль, на даний час там дійсно є проблеми, і це в першу чергу територія міста, міська влада повинна про це дбати. На жаль, в першу чергу приватний сектор впливає, і крім того, є ряд фірм, які ми поки що навіть на даний час не визначили, але чинний вплив на річку. Тобто ті аналізи вже води, я так розумію, за Хмельницьким свідчать про те, що там є забруднення? Ні, річка Плоска, вона саме впадає в Південний Буг на території парку в місті Хмельницькому, але, на жаль, так, річка дійсно змеліла, так як і всі інші річки, в зв'язку з погодними умовами, і крім того, на нього є техногенний вплив зі сторони як населення, так і, можливо, туристів. Так. Олеже Івановичу, я би ще хотіла запитати вас, ваша думка. От Віталій Юхимович говорить, що нам потрібно займатися збільшенням кількості ставків і так далі. Ваша позиція як еколога? Це питання, я, мабуть, можу подискутувати, тому що я не згідний саме з такою позицією. Справа в тому, що навіть на Білогірщині я не маю даних про те, що там були ставки, якщо вони, у вас є ці дані, ми можемо пізніше поспілкувати. Я теж там виріс, я народився в селі Вельшаниця біля Білогір'я, 8 кілометрів. Коли дійсно там річка мала так звані меранди, вона мала певні заокруглення, і я згідний, що оці розширення русла заокруглення, вони дають змогу сповільнитися течія, багато осідає завислих речовинах, багато органіки, і річка має здатність краще до самоочищення, тобто до асиміляції. Але у 70-х роках дійсно проводилися роботи з меліорації, з вирівнювання рісла ручок і річок. І ми бачимо і за містом Хмельницьким, як Південний Буг, просто як така пряма, як струна річка тече, вона теж мала свої завивини. Так само і річка Горень, і ще багато інших річок у області. Змінене русло, і це, звичайно, зменшує здатність річки до самоочищення. А щодо ставків, то я взагалі хочу сказати про нашу область. У нас налічується кілька тисяч, порядку 3 тисяч ставків, і внаслідок цього наші водні об'єкти наскільки зарегульовані, збільшене саме дзеркало поверхні води, це підвищує випаровування, і от якраз у умовах малої водності це дається як негативний фактор. Тобто навіть по
Південному Бугу проводиться басейнова рада і постійно таке притягування одіяла виявляється. Область з області хоче взяти більше води, дайте більше води в Вінниці, тому що в Вінниці питає водопостачання, а Миколаїв просить на себе, Хмельницький теж каже, що не можна, припустимо, що Дрізьке водосховище спорожняти повністю, тому що у верхів'ях є гідрологічний заказник і така постійна ситуація, якраз, що всім не вистачає води і такий баланс хиткий. Я хотів би додати, спілкуючись з мешканцями навіть Хмельницького району, от ми бачимо, там, де поспускали ставки, то люди самі говорять, вже ті люди, які живуть, скажімо, за 60, вони говорять, що в Криницях, якщо спустили в минулому році ставок і він не набрався, то в Криницях як мінімум на метр попадав рівень от поверхневих вод. А люди в селах в основному і п'ють з цих криниць. Така проблема дійсно існує, і це в першу чергу низька водність, і вже не перший рік, і ніхто з вчених не має однозначної думки, чому. Але давайте все-таки, якщо повернемося... Я наводив приклад. В Індії відновили ставки, підвищився рівень ґрунтових вод. Зараз в багатьох поселеннях в нашій області зникла вода в колодязях, тому що немає ставків, немає торф'яних боліт, які меліоратори знищили. І пропав буфер, який затримував, або торф'яні болота вбирали багато вологи, води, а під час посухи віддавали. Я розумію, в нашій дискусії, мабуть, не зараз було. По суті, ми будемо далі йти, треба якогось арбітра, який би міг би ще вивести. І ставки, я розумію, робити, як, наприклад, Білогірський район, там напівгірська місцевість. Там ставки не розійдуться на велику площу, як в інших районах, де ставки організували на рівнині, які зайняли площу тисячі гектарів. Взагалі регулювання водних об'єктів – це більше компетенція державного водорозподілу. Я думаю, ми ще окремо на цю тему окремо поговоримо, зрозуміло є. Насамперед телефонні дзвінки 61-90-60, слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Алло, добре. Доброго здоров'я, ми вас чуємо. От питання до директора міськводоканалу. Чи можна в лабораторії залежить урожайність аналіз води взяти от на товариство тут рядом біля авто цей як воно? Аеропорта. Можна до дівчат підійти в лабораторію? Де можна зробити аналіз? Надаємо послугу, якщо це вода з водопроводу, ця виконується безкоштовно, водоканал виконує. Якщо хочуть провірити воду, яка в Криницях, це платна послуга, яку надає водоканал. За всіма показниками чи за основними? Як це відбувається? Лише тільки за тими, на які акредитована наша лабораторія. Тобто показники по питній воді ми, в принципі, робимо більше 20 показників, ми визначаємо по стану води. Скажіть, будь ласка, в продовження теми, які локальні дії можуть бути зроблені, аби вирішити глобальну проблему зменшення води? На вашу думку, що маємо зробити? Ну, перш за все, це раціональне використання водних ресурсів. Це саме основне питання, це питання виховання нашої молоді, це питання нашого життя. І чим більше ми будемо раціональніше використовувати воду, тим менше ми її будемо споживати і тим більше її залишиться в природі. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви статистику, можливо, за кількістю тієї самої сплати за воду, за кількістю відібраної води, тому що в нас переважна більшість мешканців мають лічильники води. Чи стали ми економити? І що, на вашу думку, перше, ота свідомість, яку вже вдалося виховати, хоча б частково, чи все-таки ціна? Ну, звичайно, споживання води скорочено, зважаючи на те, що місто розвивається, збільшує кількість населення, але, так як ми говоримо, вартість води на сьогодні не є досить така дешева, тому я рахую, що це основний фактор, який впливає на скорочення використання. Ну, доведу до прикладу, якщо 20 років назад підйом води складав десь порядка 60 тисяч метрів кубічних на добу, то на сьогодні підйом добовий складає 52 тисячі кубометрів на добу, споживає місто. Тобто досить суттєве скорочення. Тому обсяги зменшились, люди економлять, але все одно... Разом з тим, мережа водоканалу зростає?
Звичайно, зростає. Угу. Тобто ми можемо говорити не лише про те, що збільшує, ну, скажімо, зменшується загалом, але й кількість споживачів зростає. Ну, на сьогодні на 75, я рахую, що це дуже мало, 75% мешканців нашого міста мають доступ до централізованого водопостачання, централізованого водовідведення. І якраз в даний час, в останні роки, оцю проблему місто разом з підприємством намагається вирішити. Ну, буквально декілька років назад в місті запрацювала досить гарна програма. Я рахую, що вона досить гарна, і нею треба, щоб другі міста приймали цей опит. Програма 50 на 50. Що це означає? Якщо мешканці любої із вулиць, з приватного сектору, захотіли провести собі водопровід чи водовідведення, вони розробили проектно-кошторисну документацію, зробили експертизу, і показали, що от таку суму треба грошей. Тоді місто з бюджету їм компенсує 50%. Це дуже дало ефективний результат. Практично в нас мікрорайон Ружична в цьому році, в наступному році практично буде забезпечений повністю всі вулиці водопостачанням. Дуже багато вулиць в районі мікрорайону Дубово забезпечили по такому принципу каналізацію. На сьогодні зроблений комплексний підхід до реалізації забезпечення мешканців. Мікрорайон Лєзнєво розробляється комплексний проєкт водопостачання. Вулиця Південна, вулиця Щедрина, розробляються комплексні проєкти на водовідведення. Це дає змогу говорити про те, що все-таки екологічна безпека зростає. Тому що якщо септик, ми розуміємо, що цей септик може відкачатися, може не відкачатися, герметичний, а може не герметичний. Він в ту зливну каналізацію бути все так може. Випадково заведений, а можливо, свідомо. Коли випадково, коли свідомо, такі факти є, вони і виявляються періодично. Тому це дуже великий крок для міста, що місто йде до того, щоб забезпечити 100% мешканців водопостачання, водовідведення. Зрозуміло, що у Хмельницькому та програма «Питна вода діє» незалежно від того, діє вона на рівні держави чи на рівні області, якщо говорити про область? Ну, якщо говорити про область, то на сьогоднішній день вона не фінансується. У зв'язку з браком в обласному бюджеті коштів, раніше ці кошти виділялися з державного бюджету, на сьогоднішній день їх немає. І це дуже прикро, ми констатуємо факт. В селах, яких на сьогоднішній день вже попропадали в криницях води, і люди вже їздять з бетонами по сусідніх, скажімо, населених пунктах і привозять воду. Тому це питання нагальне, і воно буде ставати все більше і більше. Тому його треба не треба тягнути, а треба піднімати вже сьогодні, а не завтра. Зараз, по суті, вже почалося обговорення того проєкту бюджету. Чи є пропозиції, принаймні, щоб виділити якусь певну суму на якісь, чи можливо, за поспівфінансування? Пропозиції були від обласного управління ЖКГ, звичайно, надати кошти, запустити цю програму, відновити. Тому що на сьогоднішній день вона не працює. Але поки вирішення його немає. Область таких коштів на сьогоднішній день не знайде. Однозначно ці кошти треба передбачати з державного бюджету. Разом з тим маємо децентралізацію. Відбувається процес. Наші міські громади, там, об'єднані тергромади зараз мають подекуди профіцити бюджетів. Звичайно, з тергромадами набагато легше. Але що робити з тими населеними пунктами, сільськими радами, які не об'єдналися і до дотації вони не отримали? Таких поки на сьогоднішній день більшість. Звичайно, якщо Росошанська сільська рада на сьогоднішній день об'єдналася, вони тягнуть воду, водопровід централізований робить, в них є на то кошти, це добре. І вони забезпечують свої зараз 2 чи 3 населених пункти, забезпечують централізованим водопостачанням. Але що робити ті сільські ради, які, я ж кажу, не мають дотацій з державного бюджету? На сьогоднішній день ці тергромади також отримали дотації з державного бюджету на розвиток цих територіальних громад. Питання залишається відкритим. Шановних глядачів, прошу перерватися на сюжет, і далі ми продовжимо. У криниці на подвір'ї Станіслава та Лідії Ільчуків із Закринича Красилівського району вода є. Щоправда, її рівень впав на 10 метрів, але селянам вдавалося викачувати її помпою. Не хватає води. Їздять. Я бачу, у нас поки між хватає в дворі води. Є зовсім нема води. Бачу, що їздять до башні. З бетонами на блок беруть бетони і їдуть до башні по воду.
Воду ці люди звикли використовувати ощадливо, проте вона вкрай потрібна. Селяни утримують худобу, з молока виготовляють сир, сметану та возять продавати в Антоніни. Усе має бути чисте, процес із дотриманням санітарно-гігієнічних норм, інакше господарі ризикують втратити покупців. Водогін дуже полегшив би їм життя, і про якісну воду в крані вони мріють уже не один рік. Особливо ж відколи взялися за власну справу, надіючись лише на себе. Дуже було б добре попросити, ну я знаю, у кого в державі, щоб нам воду провели в село, бо нема води. Води нема в людей, багато в криницях нема води. То якби позаботилась держава трохи, ми державі допомагаємо, робимо і все, і хай би держава нам помогла. Держава в особі Антонінського селищного голови проблему намагається розв'язати. Однак, щоб прокласти кілька кілометрів водогону, треба було провести чимало попередніх робіт, яких місцевий бюджет ніяк би не подужав, але допомогли спонсори і документи вже виготовили. Тож є надія, що незабаром і в Ільчуків із Закринича, в інших жителів села якісна питна вода таки з'явиться. На вашу думку, скажіть, будь ласка, шановні гості, а чи вирішить питання отаких от сіл, де зникає вода в криницях, водогони і артезіанська вода? Ну, я думаю, що вирішить, тому що вони, по-перше, в багатьох населених пунктах і були, на сьогодні вони були закинуті, і на сьогоднішній день їх треба просто відновлювати. Та кількість мешканців, якщо вона невелика, і той дебіт свердловин дає можливість забезпечити, то, звичайно, воно буде вирішуватись. Але більшість наших людей за роки не готові платити за ту тисячу кубів там, на навіть 3 гривні чи там, 5 гривень. У нас по Хмельницькому району, якщо брати... Тобто люди звикли, що в криниці вода безплатна, звичайно. Вона є і вона завжди там буде. Так? Так, так. Угу. Така проблема є. І якщо ми беремо на сьогоднішній день навіть Хмельницький район, то вже куб води коливається від 5 до 15 гривень по селах, угу. де є централізоване водопостачання. Тому робити треба, але також треба дивитися на і фінансову спроможність. На сьогоднішній день от люди не можуть купувати ту воду навіть по 15 гривень за тисячу тих кубів. За куб води вони не можуть давати 15 гривень. Віталію Ісимовичу, як ви вважаєте, вирішить проблему артезіанських свердловин чи ні? Я думаю, що це ускладнить проблему, тому що, по-перше, водопровідна вода буде хуже якості, як кринична. Вона ж йде по трубам, чи пластмасовим, чи і насоси тут працюють і так далі. Якість то буде її хужою. Її потрібно буде ставити і фільтри, і так далі очищати. Я знаю це, бо водопровідну воду, наприклад, в Ямполі, в Білогір'ї, фільтри люди ставлять, тому що вона неякісна. Ну, я хотів би добавити, да, у нас на сьогоднішній день дійсно, якщо санстанція ще до реорганізації 3 роки назад вона проводила аналізи всіх, скажімо, всіх криниць і на якість води хоча б там раз в місяць, раз в квартал робили забір води, то на сьогоднішній день цих заборів води ніхто не робить. І ситуація з питною водою з якістю, вона в селах настільки стала критична, що і так далі буде продовжуватись, люди будуть травитися, що ми сьогодні бачили, в цьому році спостерігали Ізмаїльський район Одеської області. Тобто такі спалахи можуть інфекції йти далі, тому що в нас ніхто не контролює якість води. А забруднення з криниць також є досить високою. Не настільки, що вже не можна було пити, але є досить високою. І якщо брати централізовані водогони, то вони все одно рамки, скажімо, тих показників і хімічного складу, і бактерій, то вони дотримуються. Нема такого, щоб от люди травилися від такої води. Це ж із Маєлі, з водогонів травилися? Попало... З водогонів, звичайно, водогонів і очисні споруди. Разом воно попало в водозабор, а не в водогони. Говорили пошкоджені водогони. Віталію Борисовичу, ваша думка? Ну, я не погоджуся, що вода в криницях кращої якості, ніж у свердловинах, тому що вода, яка знаходиться в криницях, це так звана верховодка, верхня вода, яка знаходиться в глинистих лінзах і повністю залежить від тої кількості опадів, які інфільтрувалися в ці глинисті відкладення. Вода ж, яка відбирається з артезіанських свердловин, глибина їх від 50 там, і 100, і 150 метрів, абсолютно захищена від впливу зовнішнього середовища. Тому моя думка, що якість води
на порядок краще, ніж в Криницях. І в сільській місцевості однозначно це є вихід і джерело водопостачання з якістю води, яка на рівень буде вище, ніж в Криничній. Чи маєте дані по Хмельницькому? Я особисто читала дослідження, що в наших Криницях там за кількістю нітратів, скажімо, вода значно гірша, ніж ну, маємо перевищення. Практично у всіх Криницях таке. По-перше, ми говоримо про Криниці. Криниці – це збірне таке поняття, не можна всі Криниці під одну Давайте марку, ви нам так? роз'ясните, як, що вважається Криницею, скільки це глибина, далі з якої глибини починається вже ота свердловина? В даному варіанті закону про надра такої немає, кодексу про надра немає такої межі. Раніше, до 2010 року, було значення 20 метрів. Якщо 20 метрів і більше – це артезіанська свердловина, якщо менше – це шахтний колодязь або каптажний колодязь. На даний час такої в законодавстві якби немає межі, але ну, так і гідрогеологи так і цим керуються. Справа в тому, що дійсно, я підтримую повністю, так як сказав Віталій Борисович, от та вода, яка є в колодязях, вона повністю залежить від того, яка кількість опадів. І ще, крім того, ця вода дуже сильно залежить від того, що знаходиться на поверхні. Вірно? Якщо неподалік, один з видів скарг, на які ми дуже часто виїжджаємо, це саме септики. Якщо є перелив на ґрунт, це вже прямі наші повноваження, там є, що ми можемо притягнути до досить значної для громадянина якби, відповідальності у вигляді так. штрафу і нарахування збитків. Так. До речі, але... скільки коштує для громадянина, якщо перевірили, якщо побачили, порушує закон? Якщо з септика витікає вода, то адміністративний штраф по статті 52 адміністративного кодексу до 850 гривень на громадянина, якщо це підприємець або підприємство, то до 1700 гривень. І крім того, буде розрахунок збитків внаслідок заподіяних внаслідок забруднення землі, і там же сума може сягати від кількох гривень і до кількох тисяч або десятки тисяч гривень. Це вже буде залежати від площі і від оцінки землі у цьому місці. Але повертаємося до стану води. Так? Септик за деяку невелику відстань Криниця. В Криниці відкачується вода, створюється депресивна воронка і септика якраз негерметичного стоки тягнеться в Криницю. Або неподалік був розміщений склад хімічних добрив чи будь-який інший об'єкт. І от якраз от те, що було у ґрунті, воно затягується у воду, людина це п'є. Взагалі, оця вода, яка йде з першого водоносного горизонту, вона є ризикованим джерелом водопостачання, і тому я б не погодився в ніякому разі, що це чистіша вода, ніж артезіанська. Артезіанська вода не залежить від опадів. Зі слів керівника Подільської гідрогеологічної партії Гребера Петра Івановича, у нас запаси близько мільйона метрів кубічних на рік, а використовується порядку 10% цих запасів. Тобто ми маємо ще звідки черпати. А звідки черпають воду у ті водоносні запаси, водоносні горизонти? Звідки до нас вода та потрапляє? Бо я так розумію, що отой наземний горизонт до 20 метрів і та вода, яка знаходиться звідки, до прикладу, п'є Хмельницький воду, вона не змішує, не об'єднується. Чи об'єднується? Ну, вона не об'єднується. І, скажімо, вода, вона знаходиться, скажімо, в так званих жилах, відклади Сономанського періоду знаходиться в цих прошарках, і вона прибуває, скажімо, з території, яка може навіть не обмежуватись територією нашої області. Тобто це зовсім інші горизонти, і вода має рух під землею, так само, як річки на поверхні. Чи є ризик, що, до прикладу, от була вода, просверлили свердловину в тому самому Красилівському районі, провели водогін, а через 3 роки там води не стало? Тут же має бути вивчення гідрогеологічної партії. Так. Як правило, воно підтверджує запаси і вивчається дебіт, з яким може використовувати свердловина. Тобто, скільки можна забирати на годину, на рік і так далі. Але я хочу зазначити, часто дуже, от коли централізовані водогони будуються, то не дотримуються ті, хто їх будують, ті, хто експлуатують, чинного природоохоронного законодавства. Я хотів би, просто користуючись нагодою, звернути, що забір води за допомогою технічних пристроїв, це називається спеціальне водокористування. Це прописано статтею 48 Водного кодексу. Спеціальне водокористування має здійснюватися на підставі спеціальних дозволів, які видає Департамент охорони навколишнього
Департамент екології та природних ресурсів Хмельницької області. Ремарка, зверталися ми до Департаменту екології і природних ресурсів, готуючи один із сюжетів. Їхні фахівці нам зазначили, що цього року в Хмельницькій області жодного дозволу на спецводокористування не було надано. Разом з тим, скажіть, будь ласка, пане В'ячеславе, як ви вважаєте, в нас от дуже багато можна побачити оголошень і в інтернеті, в наших газетах, на наших рекламних щитах, копаємо криниці, буріння свердловин і так далі. Дозвіл на спецводокористування ніхто, по суті, не бере, немає. Статистика каже нуль. Маємо, статистика особливо каже, в наших і в приміській зоні, і на околицях міста, маємо приватний сектор. Ніхто, ну, важко сказати, де, хто, як. Звичайно, є і законодавча перепона на сьогоднішній день, треба спрощувати процедуру отримання цих спецдозволів. Тому що навіть спецдозволи на водокористування ставками і так далі, на сьогоднішній день настільки ускладнена процедура, що люди тратять вже роки для того, щоб отримати той в оренду ставок і так само дозвіл на спецводокористування. Стихійне зараз буріння свердловин, воно для нас може перевернутися катастрофою просто. Тому що ті септики, я б говорив би взагалі про прокладання водогонів, і там, де немає каналізації, це дуже шкідливо і край небезпечно. Тому що свердловини вибурюють, а тут же вода йде в каналізації, в септики, а потім попадає, не дай Бог, вона попаде в підземні джерела. Це от моментальне забруднення не просто тисяч кубів води, а мільйони кубів води. Чи і тут остануться без води, не дай Бог, попаде така вода в ці підземні джерела, то останеться не тисячі людей без води, а мільйони. І це буде екологічна катастрофа на рівні Чорнобиля. Скажіть, будь ласка, чи маєте, от ви зазначили, в селах є старі свердловини, колись використовувались, а чи є в нас інвентаризація? Скільки в нас тих свердловин є? Вже не кажу про приватний сектор, хоча б на рівні області ті, що колись були. Особисто на своєму досвіді бачив, коли приносили документи свердловин ще радянських часів, і дослідження були води Одесою, інститутом, але в переліку зареєстрованих свердловин їх немає. Таких свердловин у нас просто дуже багато. Я не можу скільки сказати, чи це половина, чи це більше, ніж половина таких свердловин. Ну це просто-напросто колосальна кількість. Тому з цим, тобто, щось з треба одного робити, боку ми маємо неконтрольоване буріння нових. Ні, якщо ми говоримо про водогони, це буде контрольоване буріння. А якщо ми говоримо про буріння в кожному дворі і через 5 метрів септик, і ця вода буде попадати в ці свердлови, то, звичайно, це катастрофа. Віталій Юхимович, ваша думка. Що потрібно робити? Я теж так думаю, якщо безконтрольно бурити ці свердловини, то це приведе до плачевних наслідків, тому що може забруднитись підземні води. Забруднення може бути значне, і значної кількості води, яка підземних є. Скажіть, будь ласка, а хто може контролювати? Хто має контролювати? Хто має робити отой аналіз, скільки їх є? Хто має зробити ту ревізію і подивитися, де діють, де не діють, де безхозні у нас вони є? Даний реєстр має скласти Держгеонадра, є відповідна постанова. І зараз Державна екологічна інспекція піднімає дане питання в області. І на даний час дійсно хочу сказати, що нічого у нас в цьому напрямку не зроблено. На рівні обласної влади, мабуть, що треба тут щось вирішувати. Тому що у нас велика кількість покинутих, безхазяйних свердловин, які вже зникли суб'єкти господарювання, які їх експлуатували. І вони стоять без охорони, там може бути навіть неприкритий оголовок, може бути до них доступ будь-яких сторонніх осіб. А ви уявіть собі, що може бути, якщо потрапить якась забруднюча речовинка у свердловину, і ніхто навіть не може тоді спрогнозувати, на яку територію підземного доносного горизонту вона може бути поширена. А в нас змінюються повноваження тих чи інших структур. Одні ліквідовуються, одні створюються. Хто це мав раніше робити? Були хтось, хто мав? Тут зараз така структура. А до того, хто це мав робити? На кому лежали повноваження? Скільки часу? Чи це на рівні
тих об'єднаних тергромад чи сільських голів. Хто за цим мав стояти? Згідно з Водним кодексом, покинуті свердловини мають бути визнані безхазяйними владою місцевою, тобто це сільська, селищна рада, поміська рада. І після того мають бути прийняті на баланс відповідної ради. І якщо вони не придатні для подальшого використання або не потрібні для використання, вони мають бути затампоновані. Тампонаж – це ліквідація, яка виключає повторне відновлення цієї свердловини. Тобто назавжди її треба ліквідувати з метою недопущення забруднення підземного водоносного горизонту. Віталію Борисовичу, чи маєте інформацію, на рівні на території Хмельницького обласного центру маємо такі свердловини? Чи в нас вони всі абсолютно, скажімо, під контролем тих чи інших структур? Тому що, як ви зазначили, лише 75% мешканців обласного центру п'ють воду з Чернилівки. Звичайно, хочу відмітити, що свердловини, які експлуатує наше підприємство, вони дійсно всі обліковані, всі ми знаємо, який їхній технічний стан. В разі виходу, ліквідації, вона ліквідовується згідно порядку, згідно з відповідними актами, документами, проводиться її ліквідація. Що стосується інших суб'єктів господарювання, то, звичайно, в нас на території міста Хмельницького є дуже багато. Це і різного роду заводи, які зупинилися, які просто перестали працювати, це інші об'єкти. І на їхній території до сьогодні є певна частина свердловин, які, скажімо так, не використовуються і невідомо, в якому вони стані. Але, в принципі, це питання більше не Хмельницького водоканалу, а питання тих контролюючих органів, щоб слідкувати, щоб не було забруднення горизонту. У нас залишається буквально 3 хвилини до завершення. Віталію Єхимовичу, ваша думка, от по суті відбувається спустелювання на території України. З одного боку, це парниковий ефект не лише на Хмельниччині, не лише наші підприємства, скажімо, це ж глобальна проблема. Все-таки відбувається та зміна колообігу води. Які локальні дії мають бути зроблені, на вашу думку, на території Хмельниччини, окрім того, що відновити ставки, аби вирішити оту глобальну проблему зменшення води? В нас, крім знищення ставків, в минулому столітті, в 60-х, 70-х роках були проведені величезні роботи по осушенню торф'яних боліт. Торф'яні болота регулювали стік річок, давали воду колодязям, тому що вони, як губка, обирали під час дощового періоду осінню, під час танення снігу воду, а потім повільно віддавали. Регуляція була завдяки торф'яним болотам. Меліоратори в минулому столітті знищили у нас майже всі торф'яні болота, поробили в них канали. Ось я публікації свої в сільських вістях за 9 липня пишу, що потрібно відновити роботу, можна відновити частково роботу торф'яних боліт, які будуть регулювати стік, вибирати воду під час опадів і танення снігу, і віддавати річкам і колодязям. Буде регуляція, яка була раніше. Ці торф'яні болота були осушені до того, що в Слободському районі, ви знаєте, виникли дюни. Переорали, осушили торф'яні болота, переорали, а було ґрунту було всього 10-15 сантиметрів, внизу йшов пісок 40-60 сантиметрів. Після переорування цих земель пісок пішов наверх, і зараз утворилися дюни, стала напівпустиня на Славутському районі. З іншого боку, у нас горіли торф'яники, так, минулого року? Для гасіння 1 сантиметра кубічного торфу потрібно потратити 10 літрів води. От так. Ну і торф'яники, що в них немає води, пересихають і загораються. Тобто інформація для роздумів у нас багато. Я так розумію, ще не один прямий ефір нам доведеться провести. Ми не забуваємо, що ми живемо на Подільському плато, яке піднято над рівнем мора на 340-360 метрів. Є над чим задуматися. Що ж, дякую усім. На сьогодні тема практично вичерпана, а думати, аналізувати, робити висновки – це прерогатива кожного. Дякую всім, хто був із нами. Це була тема. Побачимось.